Колекції одягу, яку за тиждень створила хмельницька студентка Оксана Коріньовська, друкують на сторінках і обгортках українських глянців, каже авторка. Вони запитали, чи можна розмістити мої роботи в журналах. Згодом я тільки побачила, що це такі великі глянці. Vogue Україна, Elle Officielle, Marie Claire і на сторінці Ukrainian Fashion Week також, звісно. Кожен мріє туди потрапити. За словами 22-річної дизайнерки, її запросили на тиждень моди в Латвію. Зараз я працюю над вишиванкою, також в 3D, яка буде приймати участь в Рега Fashion Week, але у форматі діджитал також. Одяг Оксани Коріньовської не можна купувати і носити в реальному житті, лише в віртуальному світі, каже дизайнерка. За її словами, такий спосіб придбати собі нову річ популярний серед молоді високотехнологічних країн. Україна, каже, тільки наближається до цього тренду. Людина купує її таким чином, що вона надсилає своє фото на цей сайт і далі за допомогою там якихось нових технологій цю панамку одягають на фото, і воно виглядає так, ніби людина дійсно вдягнена в цьому одязі. На створення колекції, каже, її надихнули ілюстрації подруги Дарини Іванюшко, яка дозволила їх використати в одязі. У колекції 6 речей. Рожева панамка, каже Оксана, найбільш сподобалась українським і закордонним законодавцям моди. Рожева панамка, вона виставлена на міжнародному сайті, де продається такий 3D-одяг. І так як його заснували цей ресурс наші українці, кошти, передані від продажу таких одиниць, вони йдуть у фонди підтримки України. І одна з робіт моїх, яка є поза колекцією, це жінка з піднятою рукою, яка уособлює Україну, вона буде виставлена також на цифровому аукціоні. Оксана розповідає, створила свою колекцію в програмі Cloth 3D, яка дозволяє кроїти і шити, не беручи до рук ножиць і голки. Мені, як дизайнеру, дає широкий спектр можливостей, оскільки я можу фантазувати і створювати фактично будь-що, не використовуючи на це якісь матеріальні ресурси, не плачу за них кошти. Викладачка Оксани Ельвіра Базилюк розповідає, таку програму майбутні дизайнери опановують на 4-му курсі. Студентка Коріньовська зараз на 3-му курсі, тож, каже, випереджає навчальну програму. Це тренд вже мейнстрім, коли люди вже хочуть зекономити, не купляти новий одяг, не викидати його, а створити собі образ замість якраз за рахунок віртуального. Вона використовується творчо, вона працює взагалі з образом, вона передається, розвиває себе навіть в цій програмі. Оксана каже, її віртуальний одяг наразі продається та в планах створити свою колекцію в реальному світі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.